Скандал. Одіозна співачка Мару вилаяла українське консульство в Росії через неможливість повернутися з Москви, де наразі перебуває, додому до Києва. Річ у тому, що артистка не повернулася вчасно на батьківщину і нині, коли у зв'язку з карантином кордони закрито, не розуміє, як їй опинитися вдома. Тому звернулася до українського консульства. Але там співачці не змогли допомогти. Я хочу одно сказати, що так не поступають, так діла не будуть. Почому в інших країнах за своїх граждан стоять, а в нашій просто витирають? Более того, я скажу больше, это похоже на предвзятое отношение граждан Украины, которые на данный момент сейчас находятся в России. И у меня такой же паспорт, как у вас. У меня такие же права гарантированы мне Конституцией, как у вас. Проте підписники не підтримали Мару. Мовляв, мало того, що порушила правила карантину, так ще й поїхала із концертами до країни-агресора. Мару не змогла лишитися осторонь такої реакції, тому написала ще одне звернення. В яку країну і куди їхати на заробітки – це особиста справа кожного. Тому що кожен шукає своє місце під сонцем. І це місце може бути де завгодно. Це не можна засуджувати. Це нормально. Після цього звернення на виконавицю знову полетіла хвиля хейту. Але були й ті, хто підтримав співачку. Зокрема, шоумен Володимир Остапчук. Вони завжди будуть говорити про тебе, тому що коли вони говорять про себе, їх ніхто не слухає. Виродки. Зірковий шлях пильно слідкуватиме за перебігом подій, а ви можете залишити свій коментар на наших сторінках у соціальних мережах Facebook та Instagram.